Я Андрій Каменчук, всім привіт. І я так само пишу, Софія, ти знаєш, напевно. Але це не важливо. Я пластун, це важливо. О, ну це менше з тим. Хочу таки задати питання, але просто є в Бориславі насправді мільйон поетів. Але все ж таки, на що писати? Для чого? Кому ці вірші взагалі потрібні? О, таке. Це така вишука. Ну, навіщо писати, при тому, що в Бориславі є багато поетів? Насправді, коли я починала писати, а це було мені 17, почала писати 8. Це було взагалі домашнє завдання з «Я і Україна» написати вірш про Україну. Я написала, і написала його настільки легко, що навіть не здумувалась. Там у мене однокласники голову ламали, батьки писали. І після цього я почала писати далі. І весь час, що я писала, я не задумувала, що поезія – це от спосіб стати відомою, спосіб, щоб мені видали збірку, і мене впізнавали на вулицях, і казали, от ти, Софія, передач комусь книжку. Ні, поезія завжди була чимось таким, що дозволяє виразитись от ті самі моменти, які описані. Тобто та поезія, про яку я говорила, це коли ти не можеш написати, і ти знаєш, як це, коли в тебе буквально в голові той рядок римується, і ти розумієш, що якщо ти його напишеш на папір, напишеш про той біль, напишеш, як тобі погано, ти його усвідомиш, і тобі стане ще гірше. Але ти розумієш, що якщо ти не напишеш, це просто. А от якби тебе тоді хто не слухав? І ніхто б сюди не прийшов. Ти б написала вірш? Ну, я писала 9 років, при тому, що мене слухають буквально останні 2, тому думаю... У мене ще питання можна задавати, так? Дай буде без У кожного поета є якийсь наставник, на кого він рівняється. Отож, Софія Придатько, хто твій літературний ідол? Ну, мабуть, до того, як я ще... Може, я? Ні, на тебе я рівнялася в плані громадської діяльності. Ну, ти навіть не знала, знаєш. А щодо поезії, мабуть, Юліна Костенко – це вічний поет для України, яка пише і інтимну лірику, і патріотичні. І, тобто, мені завжди хотілося досягти її рівня, і Віктор навіть колись писав, коли вперше читав мої вірші, казав, що в мене є щось оце від Катерини Костенко, тому вона. Я передбачу. Добре. От, я читав там твої вірші, і мені сподобалось кілька речей. В тебе багато інтимної лірики, багато любові. І я всіх питаю, що таке взагалі любов? Це, о, і Софія Придатько, що таке любов? Насправді я багато писала про любов. Справді, я, якби мене зараз мусили чітко визначити, де за всі мої 17 років у мене була найсильніша любов, можливо, я б таке сказала. Але чіткого визначення кохання, любові не може дати ніхто. Але це, мабуть, коли ти проводиш свій час з людиною, і ти розумієш, що для щастя тобі більше нічого не треба, коли твій оцей значок радості, щастя зашкалює, при тому, що тобі не треба грошей, тобі не треба слави. Ти просто перебуваєш, ти тримаєш когось за руку, ти йдеш з ним по вулиці, ти дивишся з ним фільм, ти просто банально знаходишся в ряді усі 5 метрів, і ти відчуваєш себе безмежно щасливим. Оце і є любов. Добре, і наостанок. І ми зараз дуже так мило поговорили, але все ж таки, мені хочеться щось таке запитати, що тебе десь зачіпить. О, чи можеш ти, чи обіцяєш ти, Софія Придатько, мені? Чи обіцяєш ти, Софія Придатько, мені, Андрію Каленчуку, що, коли я прочитаю твою книжку, я не спіймаю тебе на плагіаті? О, що ти ж лупав? Ні, неправда, тому що... Насправді, ні, я тобі обіцяю, що на плагіаті ти мене ніде не спіймаєш.
Оскільки, о, ні, спіймаєш, був вірш на мотив Єсеніна, він тут декламувався, але це не плагіат, оскільки там вказано, що він є на мотив Сергія Єсеніна. Як книжка, так і поезія, вони написані всі з якихось власних відчуттів, а відчуття, от ми характеризуємо окремо кохання, гнів, ненависть, розчарування, але в кожного вони індивідуальними. Їх не можна займатися плагіатом в почуттях. А поезія і проза, і взагалі творчість – це є наші власні індивідуальні почуття. Тому ти не найдеш плагіату. Я радий, дякую. Можна питання? Софійка, скажіть, будь ласка, якщо написати книжку, ну ви такому віці, ви написали вже книжку, ну я знаю, вчені доказують, що ми всього світу, щоб написати книжку, треба відмовитись. Три критерії такі. Відмовитись від лінь, їжа і сон. Від яких критерій ви відмовились? То одна. І Андрійчику відповідає на питання, що таке любов. Це математичний вислів, це теорема, яку кожен день потрібно доказувати. Доказувати як? Один одному, один одному. Того, від чого я відмовилася, коли писала книжку. Насправді, коли виникла ідея сама 14 безпеки, це був азарт, це був адреналін. От, просто від того, що виникла ідея, був нереальний адреналін. Тому що, як тільки я зрозуміла, що я хочу її написати, мене так прорвало.